До подій на сході країни. Попередньої доби на фронті зафіксовано 13 обстрілів. Ворог накривав вогнем з потужних мінометів і кулеметів біля Широкиного, Лебединського, Водяного і Гнутового. Вздовж усієї лінії зіткнення застосовував міномети, гранатомети та артилерійські системи. Втрат серед армійців немає. За даними розвідки, знищено одного бойовика і ще трьох поранено. У штабі ООС звітують про ліквідацію ворожої самохідної артилерійської установки та протитанкового ракетного комплексу. Із Широкиного репортаж Руслана Сміщука. Колись широко відомий в Донецькій області азовський курорт Широкіно наразі нагадує селище-кладовище. Більшість будинків розтрощена, місцевих жителів взагалі немає. Усюди лише понівечені війною вулиці. Пересуватися потрібно вкрай обережно. Частина перехресті, території прострілюються. Нещодавно тут знищили ворожого снайпера. Тож військові кажуть, може бути відповідь з того боку. Наразі Широкине чимось нагадує Чорнобильську зону. Тільки замість радіації тут смертельне залізяча. Колеги, максимально робимо все швидко, тому що минулого разу десь тут нас палив безпілотник. Останнім часом тут ситуація напружена. Ворог застосовує важкі калібри. Обстановка напружена. Ворог працює так, як з крупнокалібрених гранатометів, так і стрілецької зброї. Пересуватися краще перебіжками та окопами, прикриваючись залишками понівечених будинків. Що це було? Скоріше, це або РПГ, або міна. Ворог застосував реактивну гранату або підствольний гранатомет. Лі РПГ, либо СПГ. Тобто, прийдемо, може, нас навіть замітили. Тобто, вполне можливо, нас багато. Треба виходити звідси. У супроводі військових нас евакуюють. Уже після від'їзду нашої знімальної групи захисники Широкиного вкотре опинилися під масованими атаками противника. З приморського напрямку Руслан Сміщук, Вадим Ревун та Антон Чуженко. Новини телеканал «Інтер».